духовне оновлення. Священники закликають віруючих під час посту приступити до тайн сповіді та причастія. Запевняють, у храмах дотримуються усіх протиепідемічних заходів. Віруючі в масках і на соціальній відстані один від одного. Немає тут і черги до сповідальні, що зазвичай виникають напередодні Великодніх свят. Коли людина приступає до сповіді, то і священнослужитель є в масті, і людина є в масті. Маємо також у сповіді такі своєрідні перегородки, так, які десь так само унеможливлюють безпосередній контакт. Є якась певна така відстань, так, коли важливо, щоб священник чув каїника і каїник чув священника. Тобто сповідь відбувається. Не потрібно боятися в цей час, особливо коли є та пандемія, бо я маю трошки там і катехізацію, також і лікарні, і знаю, яка велика сила є святого причастя.